Ми підійшли до дуже важливого моменту оголошення переможця книги року BBC 2021 року. І про це ми почуємо від надзвичайно і повноважного посла Великої Британії Мелінди Сімонс. Будь ласка. Це захоплений момент, на який всі чекали. Книгою року BBC 2021 є роман. Хто ти такий? Тим Чех. Я не готувався зараз вже вдруге вийти, тому я не маю більше слів. Крім знову дякую. Я думаю, є багато бажаючих замінити вас тут. Я просто думав про те, що, можливо, в когось є якесь слово, хтось, можливо, готувався. Я подумав, що, можливо... Добре, дякую. Не знаю, що мені сказати. Волнительно. А як витратити премію в еквіваленті 1000 фунтів? Піду в сільпо. Я зрозумів. Незважаючи, що це доволі локальна історія і в часі, і в просторі, це віхова книжка, оскільки вона пише про ті ініціації, про ті 90-ті роки. Це та епоха, яка, як не дивно, закінчилася, але ми ще живемо. І в цьому плані мені здається, що це не просто література, не просто книга цього року, а книга взагалі віхова, і про неї ще будуть довго говорити. Для мене особисто це книга року. Я дякую Артему. Дякую, дякую. Я зазвичай в таких випадках, коли я виходжу кудись і маю щось говорити, я просто дякую і йду. І ніколи не розшифровую цього дякую, а нарешті, мабуть, треба. І я хотів би подякувати своїй дружині за те, що відпускала пописати цю книгу. І хотів би подякувати, звісно, журі за те, що тут стою. І це така певною мірою сатисфакція за ті 2 роки страждань, поки я писав цю книжку, непросту, складну. Дякую. Оголошуємо переможця в номінації «Есеїстика», і це зробить моя колега, головна редакторка BBC News України Марта Шоколо. Отже, урочистий момент. Зараз розриваю конверт. І переможцем книги року BBC «Есеїстика 2021» Андрій Содомора «Про що писати?». Пан Андрій, напевно, зараз ще не знає, що він переможець. Зараз, після закінчення урочистої частини, ми йому зателефонуємо. Ви питаєте всіх про відчуття. Я думаю, що він буде... Андрій Содомора надзвичайно скромна, надзвичайно інтелігентна людина. І він буде дуже збентежений, він буде схвильований, і водночас він буде дуже вдячний. Завдяки Андрію Содоморі в його перекладах ми читаємо всю античну класику. І, власне, ця книжка про його спілкування з культурою. Там всі есеї пригарні, але я розповім про один. І це есей, який присвячений третьому рядкові Енеїди. Можна полегшено зітхнутися, не Енеїди Вергілія, а Енеїди Котляревського, це коротше. Отже, ми всі в школі вчили, Еней був парубок моторний, хлопець хоч куди козак, а третій рядок звучить «Удавсь на все є зле проворний». Можна прочитати по-різному. Можна прочитати, що він удавсь на все є зле проворний, тобто, що він робить зло. І можна прочитати, що він удавсь на все є зле проворний, тобто, він вміє уникати зла, вміє втікати від зла. Андрій Содомора, провівши блискучий аналіз, опираючись на оригінал Вергілія, доводить, що правильно читати другий варіант. Це отой український козак-химородник, козак-характерник, от риса української, врешті-решт, риса, очевидно, колонізованої культури, уміння дбати собі раду зі злом, уникати зла, втікати від зла. Я радий, що моя книжка з дещо дивною назвою «Про що писати» привернула увагу читача.
Щодо заголовка, то він пов'язаний із відомим висловом, що належить Цицеронові. «Жити – значить думати». Загалом бути при якійсь думці, веселій чи сумній, як це у Шевченка. Одна думка засміється, а друга заплаче. Читаючи і перекладаючи багатьох античних авторів, я мав відчуття, що мандрую поза часовим простором, де сучасне і минуле в єдиному живому плетові ідей, думок, образів, навіть настроїв. У цій книжці, як і в інших есеїстичних книжках, я спробував, бо есей – це спроба, залучити до цієї мандрівки читача, допомогти йому війти у світ слова, показати, на які цікаві, несподівані стежки виводиться мандрівка і як вона споріднює, зближує і споріднює людей, незалежно від того, де й коли вони жили чи живуть. Момент. Переходимо до оголошення переможця конкурсу в номінації «Дитяча книга року BBC». Який проводиться у партнерстві з культурною програмою Європейського банку реконструкції та розвитку. Переможця оголошує директор з питань комунікації Європейського банку реконструкції та розвитку Джонатан Чарльз, який надіслав нам відеоповідомлення. A great book can take us on a journey through space and time. That's what I love about reading. The winner of the BBC Children's Book of the Year is The Union of Soviet Things by Petro Yatsenko. Congratulations from me, congratulations from all of us, and have a great rest of the day. Вітаю вас. Так. Це перемога. Скажіть, будь ласка, що ви зараз відчуваєте? Радянські речі на ці гроші я купувати точно не буду. Не так давно я попрохав свою доньку пояснити мені, що таке біткоін і звідки він береться, як його можна заробити. Звісно, що я не зрозумів з тих пояснень жодного слова. Так само, як років 15 тому я безуспішно в селі намагався батькові пояснити, що таке кредитна карта, як з неї можна дістати гроші, які маніпуляції треба робити. Власне, це книжка про те, про світ уже втрачених речей, оскільки наш сучасний світ, час дуже стискається, і ми вже гаджети швидко старіють, вже наші діти не розуміють, в якій ми епосі жили. Вони не розуміють, що таке телефон, що таке відеомагнітофон, що таке там радянська їдальня. І, власне, книга про це, і книга про той втрачений світ. Я знаю, що в інтелектуальних колах дуже не люблять слово «радянське», воно їх дратує, люди не хочуть до цього повертатися. Але в цій книзі немає жодної ностальгії за Радянським Союзом. Це просто книга про те життя, в якому ми жили, яке воно було, яке воно тільки й мало бути. Дуже дякую за таке представлення, і я дуже тішуся, що виросло не одне вже покоління, яке не знає, що таке дефіцит, що таке блат, що таке синя птиця, що таке більше двох в одні руки не давать, не влізай у б'єт. І вся ця така совєтська, радянська термінологія, з якою вони ніколи не мали до діла, і яка їм насправді вже й не потрібна. Ця книжка саме про те, як важко було дістати річ і який квест придумує прадідусь для свого онука, якому 14, який має знайти автомобіль «Жигулі» і шукає його. Дуже дякую і дякую моєму сину і моїй родині. Дякую, вітаю вас.